Так, бачу картинку. Це Бахмутський плацдарм. От зараз ми працюємо з групою аеророзвідки, тобто це група з дроном, яка зараз заховалася в певному місці і звідси запускає дрон і дивиться і таким чином коригує вогонь артилерії, коригує хід бойових дій. Моніторю територію, яка у нас під відповідальністю. На пошук мінометів, засічок, спалахів, все, що може виказати противника, де він знаходиться і щоб можна було нанести удар. Весь цей час відео з коптера транслюється по підрозділах, тож інформацію з одного птаха одночасно можуть використовувати і аналізувати різні загони, а це підвищує ефективність. Це Starlink, і цей пристрій не менш важливий, аніж гармати, адже він дозволяє в режимі онлайн передавати дані з коптера, і їх бачать всі інші підрозділи, інші штаби. І таким чином в режимі онлайн вони можуть вже коригувати ведення бойових дій. Ми даємо картинку на спостережний пункт і на командування. І паралельно вони теж бачать цілі і ті засоби вогневі, які зараз в черговому режимі відпрацьовують по тим цілям. Тобто координування йде і з командуванням, і напряму декілька ланок, вертикальні і горизонтальні. Крім різноманітної машинерії і зброї, у хлопців завжди з собою лопата, а поряд обов'язково є укриття. Розрахунок безпілотника у разі викриття – це пріоритетна ціль для ворога. Весь час, доки ми тут працюємо, постійно лунають вибухи, реально кожні 20-30 секунд щось стріляє або прилітає, виходи-приходи. Декілька разів навіть десь поблизу свистіли снаряди і от... Розрахунок БПЛА, він найбільш уразливий саме під час роботи, адже можуть побачити, звідки вилітає коптер, засікти сигнал, тому от на місці роботи завжди є от такі маленькі окопчики, тож в разі обстрілу, в разі прильотів і розрахунок буде ховатися в них, ну і ми теж. Ми намагаємось максимально якби злитися зазвичай з місцевістю і працювати з укриття. Тобто, якщо це ліс, ми вилітаємо поміж деревами і злітаємо десь на якісь галявині далі від себе, щоб не можна було засікти сигнал пульта і знайти місце знаходження групи. Олексій Айтівець із Чернігова. В перший день широкомасштабного вторгнення він встиг вивезти свою дружину і дітей з міста, а потім пішов у військо. Я їх вивіз до польського кордону, де вони вже пішки перейшли кордон, а сам в той же день поїхав і долучився до 80-ї бригади. Питаю Олексія, чому він воює, а не підтримує військо грішми, як робить чимало інших фахівців IT? Я нормально ставлюся до тих людей, які сидять, наприклад, в Західній Україні десь в евакуації і донатять на армію. Саме тому ми маємо коптери. Да? Такі люди мають бути? Мають бути. Такі люди платять податок для економіки України. Такі люди мають бути. Але це не для вас. Це не для мене. І я вважаю, що якщо просто кожен, як сказати, буде робити якийсь мінімум, да, то ми так не виграємо. Хтось має робити більше, і той, хто відчуває, що може зробити більше, відповідно робить. До речі, про коптери. Попри високу цінність, і це у всіх аспектах, коптери на фронті – матеріал розхідний. Терміни коптера можуть бути від одного дня до тижня. Це все срок життя. Так, срок життя. Відповідно, бувало таке, що ми за один день втрачали коптер, бувало таке, що і тиждень-півтора ми не працювали. Росіяни радіотехнічно і просто вогнем намагаються за будь-яку ціну знищувати безпілотники. В якийсь момент розрахунок виявляє ворога. І ось як це виглядає вже очима артилеристів, які, так би мовити, опрацьовують координати. Застріл!
І якщо безпілотники – це очі війська, то артилерія, от стоїть гармата, бачите, це його кулаки. Це вже інша армійська позиція. Гаубиці замасковані і захищені металевими сітками. Це проти дронів камікадзе. Зараз розрахунок гармати чекає на координати цілі. Працюють у тандемі з аеророзвідкою. Вся війна, яка тут відбувається, вона за допомогою БПЛА. Вся розвідка, яка ведеться, ведеться також за допомогою БПЛА. Тому робота аеророзвідки – це дуже важливо, і без неї тут ніяк. Невдовзі приходять дані по мішені. Артилеристи починають бити ворожу піхоту. Що, готові? Став 32-61. Плюс. Давай заряджай. Кедр плюс один у вогонь. Давай. Все, є, давай, дергай. Армата. Армата, постріл! Постріл! Ось як це виглядає з коптера. А невдовзі неподалік прилітає ворожий снаряд і не вибухає. Мабуть, старий радянський. Тим не менш, всі кидаються в укриття. Вкрай важка і кривава оборона Бахмута цього міста-фортеці триває. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.